Вітаю вас на уроці літератури. Тема на сьогодні – Олена Теліга, поезія сучасника. Моральний заповіт нащадкам. В історії ХХ століття є чимало яскравих жінок, які любили Україну, мріяли про щасливе майбутнє рідної землі. Серед них Олена Теліга. Це насамперед людина-патріот, бо вона свідомо обрала шлях боротьби за незалежність держави. У неї серце українки з великої літери, тієї, кого називатимуть Божим перстом. Величний і водночас важкий життєвий шлях дочки України, яка поєднала сталь і ніжність у серці і поезії, окреслила перед сучасниками, минулими, сьогоднішніми і майбутніми поколіннями поняття щирого, а не плакатного патріотизму. Часто поруч з її ім'ям читаємо слово «самопожертва». Самопожертва в ім'я держави. Думаю, сама вона мало замислювалася над таким смислом її життя. Найважливішим для Олени Теліги було прагнення донести і показати співвітчизникам істинну любов до батьківщини, пробудити в їх серцях такі ж почуття, наповнити їх бажанням присвятити своє життя Україні. Олена Теліга – одна з найвизначніших поетес в українській еміграційній літературі ХХ століття. Саме справі визволення України Олена Теліга, як і Олег Ольжич, свідомо пожертвувала свій талант, свою долю. Олена Теліга у своїй короткій біографії пройшла шлях з російськомовної гімназистки до незламного борця за волю і честь нації. Але про все по порядку. Отже, Олена Іванівна Теліга, Шовгенева, дівоче прізвище, народилася 21 липня 1906 року під Москвою в родині інженера-гідротехніка, професора Івана Шовгенева. Отримала чудове домашнє виховання і освіту. Знала німецьку, французьку, російську мови. Багато читала і постійно спілкувалася з висококультурними людьми. Української мови вона не знала і не вивчала. У 1918 році Шовгеневи переїхали до Києва, де Олениного батька призначили міністром Української Народної Республіки. Вона ж цей час навчалась у жіночій приватній гімназії Дучинської. Утім, скоро безтурботне дитинство дівчинки закінчилося. Через політичний стан у державі батько мусив емігрувати. Родина залишилася без засобів для існування і відчула всі негаразди громадянської війни. Зміну влади, бої на вулицях, голод, холод, арешти, розстріли. У 1922 році сім'я переїхала у чеське містечко Подєбради до батька, який працював ректором Української господарської академії. Саме тут Олена потрапила в українське середовище. Активно включилась у життя української громади. Полюбила мову і літературу. Відчула себе українкою. Я почала, як Ілля Муромець, що 33 роки не говорив, розмовляти лише українською мовою. На велике здивування усіх моїх знайомих. У 1923 році юна патріотка вступила до Українського вищого педагогічного інституту імені Михайла Драгоманова у Празі на підвідділ української мови та літератури історико-літературного відділу. Випадкове знайомство зі студентом УГА, кубанським козаком Михайлом Телігою перейшло у щиру дружбу, світле почуття. Невдовзі вони одружились і не розлучалися до кінця. Молода Олена почала писати вірші, публіцистичні статті українською мовою. Російською писала ще з дитячих років. Твори друкували в періодичних виданнях. Поетеса була постійною учасницею літературних зібрань і заходів, що відбувались у празькій українській громаді. Поступово сформувалося коло митців, близьких за духом і переконаннями. Це були подружжя Теліг, Леонід Мосенц, Юрій Липа, Євген Маланюк, Юрій Дараган,
Олег Ольжич, Оксана Лятуринська та інші, кого пізніше називатимуть праською школою. Наприкінці 1939 року письменниця з чоловіком переїхали до Кракова, де вона зустрілася з давнім знайомим Олегом Ольжичем, членом організації українських націоналістів. Це визначило її подальшу долю. Вона почала активну роботу, зосереджену на культурній діяльності ОУН. Очолювала літературно-мистецьке товариство «Зарево», писала реферати з питань української культури. Тоді Україну охопила війна. Олена Теліга вважала, що в цей жорстокий час їй треба бути на батьківщині. І вона приїхала. Мета була одна – об'єднати культурні сили України. У Києві вона створила спілку письменників. Заснувала і редагувала журнал «Літаври» – літературно-мистецький додаток до газети «Українське слово». Така активність ОУН у столиці не подобалась німецькій владі. Почались арешти. В Олени Теліги була можливість емігрувати, але вона відмовилася. Це був її свідомий вибір, її шлях, який вона гідно пройшла до останнього подиху. Поруч із нею весь час був її Михайло. У київському гестапо Олена Теліга перебувала в камері номер 34. На сірому в'язничному мурі залишила вона свій останній автограф. Малюнок тризуба і напис «Тут сиділа і звідси йде на розстріл Олена Теліга». 21 лютого 1942 року українську письменницю-патріотку було розстріляно в Бабиному Яру разом із чоловіком та соратниками. За своє досить коротке життя Олена Теліга не встигла видати жодної власної збірки. Всі вони вийшли після її смерті. У 47-му році збірка «На чужині», у 77-му – Олена Теліга. Далі збірка «Дороговка» з поезії Олени Теліги та Ольжича 1994 року. Ще збірка «О краю мій» 1999 року. Більша частина її віршів, на жаль, загубилася. Для поезії письменниці характерна вишуканість у тематиці, настроях, відбиття української духовності, волі до життя, правди, краси, звернення до історичних тем і мотивів. Ліричний герой поетеси – неординарна особистість, яка має мету в житті і прагне її досягти. Отже, тепер розглянемо провідні мотиви творчості. Готовність продовжувати боротьбу за українську державність, відчуженість рідної землі, патріотичне прозріння, мотив бездомності, краса української природи, заперечення спокійного життя, обмеженого лише колом особистих проблем, неминучість смерті, мотиви туги, самотності, зв'язок поета і суспільства, прагнення переповнити кожну мить життя. Кохання як стан душі та місце кохання в житті людей, що присвятили себе боротьбі. І емігрантське життя. Десятки років ми нічого не знали про величну постать Олени Теліги. Поетеса виринула із забуття лише через 50 років після загибелі, коли в Києві у лютому 1992 року в Бабиному Яру було встановлено пам'ятний хрест на її честь, а вулицю, що пролягає поряд, назвали її іменем. Отже, переходимо до поезії. Давайте прочитаємо твір. Не треба слів, хай буде тільки діло. Його роби, спокійний і суворий. Не плутай душу у горіння тіла. Сховай свій біль, зломи раптовий порив. Але для мене у святім союзі душа і тіло – щастя з гострим болем. Мій біль бринить, зате, коли сміюся, то сміх мій рветься джерелом на волю. Не лічу слів, даю безміри ніжність,
А може в цьому і є моя сміливість? Палити серце в хуртовині сніжній, купати душу у холодній зливі? Вітрами й сонцем Бог мій шлях намітив. Та там, де треба, я тверда й сувора. О, краю мій! Моїх ясних привітів не діставав від мене жодний ворог. Вірш має назву «Сучасникам», тобто людям, які жили у добу Олени Теліги. Але нам, звісно, зрозуміло, що він є досить актуальним і у теперішній час. Можна назвати цей вірш зверненням, закликом, бо, поза всяким сумнівом, поезія сучасникам – це поетичний маніфест, з яким Олена Теліга звернулася не тільки до сучасників. Можна стверджувати, що рядки цього твору – моральний заповіт усім нащадкам, яких вона закликає не до словесних гасел, а до конкретних дій. Отже, давайте визначимо тему поезії. Прагнення поетеси – донести і показати співвітчизникам істинну любов до батьківщини, наповнити їх серця бажанням присвятити своє життя Україні. Ідея. Не треба слів, хай буде тільки діло. Його роби спокійний і суворий. Олена Теліга цією поезією виступає проти сірості життя. У чому проявляється твердість і суворість авторки? Вона передає у творі свою зневагу до ворогів рідного краю. О, краю мій, моїх ясних привітів не діставав від мене жодний ворог. Теліга послуговується традиційними в нашому фольклорі та художній літературі образами вогню, води, вітру. Вони символізують буремність, неспокій, прагнення чогось незвичайного, небуденного і водночас очищення, оновлення. Давайте знайдемо художні засоби. Авторка вживає у творі оригінальні метафори. Не плутай душу у горіння тіла. Ще сховай свій біль. Біль бринить. Даю без міри ніжність. Сміх мій рветься. Палити серце. Купати душу. Ще в нас є тут виразні епітети. Раптовий порив. У святім союзі. З гострим болем. В хуртовині сніжній. У холодній зливі. Ясних привітів. Окремі строфи поезії можна вважати афористичними. Не плутай душу у горіння тіла. Або ще – вітрами й сонцем Бог мій шлях намітив. Ну і, звісно, о краю мій, моїх ясних привітів не діставав від мене жодний ворог. Саме вони засвідчують безкомпромісну позицію Олени Теліги. Давайте охарактеризуємо образ ліричної героїні. Авторка не вимагає від своїх послідовників повного зречення власних інтересів заради боротьби. Лірична героїня каже, що вміє і страждати, і радіти, і бути ніжною. Але коли цього потребує ситуація, коли перед нею ворог, вона не має права бути слабкою чи безвольною. У вірші розкривається також особистість митця. Зроблено акцент на особистих почуттях. У прагненні донести і показати співвітчизникам справжню любов до батьківщини та пробудити в їхніх серцях бажання присвятити своє життя Україні, Олена Теліга не боїться розкривати власну душу, постійно підкреслюючи це такими займенниками, як «я», «мені», «мій», «свій». Олена Теліга була життєлюбною, оптимістичною, вірила в перемогу, вірила в Україну. І те, що мрією було роками, все обернеться в дійсність і можливість. Заметемо вогнем любові межі, перейдемо у брід бурхливі води, щоб взяти повно все, що нам належить, і злитись знову зі своїм народом.